вони наближаються. Баржа з херсонськими кавунами вранці вирушила до Києва. На борту ще 80 тонн динь. Водний шлях для баштанах безпечніший, ніж сухопутні українські дороги, запевняють фермери і обіцяють, що одразу після Дня Незалежності баржа прибуде до Переяслава. Там її розвантажать і розвезуть товар до столичних магазинів. За якою ціною продаватимуть кавуни з баржі, фермери не знають, але сподіваються, вона буде близькою до закупівельної. Гуртова ціна кавунів на Херсонщині наразі приблизно 2 гривні за кілограм. Минулий рік показав, що кавун прийшов в чудовій якості, порівняно з тим, який йде автотранспортом, коли відсоток браку складає 10-15%, то на баржі це складав, ми давали просто 1%.